40 років вимушений переселенець Микола Шашков пропрацював шахтарем. Все життя чоловік прожив на Донеччині, там зустрів свою дружину Світлану Пахоту. Чоловік каже, в 2014 році покинув рідну домівку через російську агресію. А коли почалась стрільба, і коли вже на вулицях появились БТРи російські, ми зрозуміли, що це не до жарт, і ми виїхали. Я жила в Красногорівці. Там уже ж розбили мою хату. Микола Шашков каже, із дружиною виїхали в Запоріжжя, бо не хотіли бути під російською окупацією. Ми українці по житті. Да, ми на Україні народилися і зросли на Україні. 8 років. До початку повномасштабного вторгнення Росії подружжя прожило в Запоріжжі, розповідає дружина Світлана Пахота. Поселилися, теж дуже добрі люди прийняли нас. От, ну, ми там жили на квартирі, там же ж приїхали, ніде було, ми жили на квартирі, однокомнатна у нас була. От. Ну, це жили, і там почалась війна. Так ми вже останнім часом в підвалі. Звідти, за словами жінки, волонтери допомогли їм виїхати в Солобковецьку громаду, що на Хмельниччині. З усіх речей, що сім'я із собою змогла взяти – дорожня сумка із найнеобхіднішим. Про напад Росії Світлана каже. Ой, ну як вам сказати? Отрицательно. Як ми прийняли? Навіщо вони тут потрібні нам? Жили люди і на тобі. Все розбите. Там, де ми жили, де мешкали, вже нічого не осталось. А ця війна, дай Боже, щоб закінчилась швидше. Повернемося, куди повертатись, ми вже не знаємо. Світлана Пахота каже, вірить з чоловіком у перемогу України. Ми віримо в нашу Україну, нашим хлопцям рідним, українським. Навіщо нам ота Росія? Пробачте, ми там ніколи не були в своєму житті. Ніколи. Ми всю життя прожили в Україні. Та навіщо нам оце? І ми віримо в Україну. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.